той обіцяв розібратися. Скоро Євгеній зрозумів, що обидві справи лишились без ходу. І пояснення тому було простим. І за Шнадельським, і за лікарем стояли темні фігури, зачепити яких було неможливо. Та більш складною виявилась справа з паном маршалком. Де би Рафалович не заводив розмову про шахрайство, до якого вдався пан маршалок, усюди натикався на стіну нерозуміння. Переждавши кілька тижнів, Євгеній описав все у формі кореспонденції і вислав до кількох редакцій. Одного львівського часопису і в опозиційний дневник у Відні. Львівський часопис надрукувати кореспонденцію не наважився, а от поява її в опозиційному віденському дневнику зробила в Галичині сенсацію. Пане Вагмане, дуже радий вас бачити, дуже. Сідайте. Сядьте, будь ласка. Є важлива розмова. Пан меценас об'явив їм війну. Вони вб'ють пана меценаса. Вб'ють? Вб'ють, як... Вбили мого сина. Вашого сина? Він був тихий, лагідний хлопчик. Коли б пан меценас чув, як мій Йосі грав? Як він грав? Серце розривалося. Ліпше б вони мене вбили. Нащо мені жити на світі? Нащо? Цілили в мене, розумієте? Мене. І влучили в саме серце. Влучили. Ніхто тепер не зіграє Вагману. Ніхто не подасть на старість склянку води. Так. Так він був. Хороший, тихий хлопчик. А на його підружову мундур. Іди служити цісарю. Чого я тільки не робив? Які гроші не платив? Ви тільки гляньте на мого Йосю, який з нього вояка, який він худий, який він слабкий. Люди добрі. У мене нікого нема, крім Йосі. Нічого. Ми з твого житка зробимо мужчину. Гірного цісареві отчизні. Робили.
замучилися 3 тижні. Тому що жит, тому що Вагмана син. Бідний мій Йосю, бідний. Я прошу, даруйте мені, пане меценасе. Не треба було. Я розумію. Пан Вагман не сказав мені, хто зробив вам. Хто зробив вам таку послугу? Бажаючих виявилось багато. Себто? І пан староста. І пан Брикальський. Повітовий маршалок. Я хотів би сказати пане Вагману, що багато передумав за цей час. І вирішив прийняти пораду пана Вагмана щодо маєтку пана Брикальського. Ні. Забудьте. Забудьте про нашу розмову, пане меценасе. Забудьте. Як це? Пан Вагман передумав? Передумав. Передумав. І не хочу ще один гріх брати на душу. Ліпше вони мене вб'ють, ніж пана меценаса. Ну що це ви надумали? Вб'ють, вб'ють. Мене нелегко вбити. Пан меценас часу не грає на скрипочці. Ні. Жаль. Хороший інструмент. Лишився. Нікому передати. Який час. Нікому та музика не потрібна. Нікому нічого не треба. Як жити? Як жити? Ось ключ. Я наказав Варану врізати ще один замок. Хай пан меценас замикається на обидва.